Я погоджуюся з тим, що Україна єдина, але не через електоральні настрої. В є Україні є поділ дуже простий: є українці, яким Україна не байдужа, є українці, яким начхати, або вони є просто ворогами цієї конкретної держави. Я особисто усвідомлюю, що тих, кому Україна потрібна і Україна не байдужа, їх все-таки є більшість. І я сьогодні розумію, спілкуючись з людьми по всій Україні. Що багато хто з них, навіть голосуючи за пана Зеленського і за його команду, а. вони голосували за певну візію своєї держави, а. так відключивши мозок, так повністю е децидувавшись голосувати за табуретки, не аналізуючи ані хто ця людина, ані е яка програма, але люди хотіли кращої держави. Але що цікаво, що люди не... Асоціюють себе в великій мірі з тим механізмом, який дає цю кращу державу. Більшість людей в Україні думають совєтськими мірками, що нам «должни». тому що нам должны. Держава повинна дати. Держава нічого не має давати, тому що держава це ми, якою ми її збудуємо, такою вона і буде. Якщо ми будемо мовчати на беззаконня і безчинства. То держава стає беззаконною і безчинною. Якщо ми боремося за свою українську Україну, Україна стає українською Україною. І сьогодні про питання Донбасу Криму мені би хотілося повторити слова Ахтема Чайгоза. Ці терени не треба повертати, ці терени треба визволяти. Коли ми ставимо питання так, то інструментарій буде інакший. А визволення йдеться не тільки військовим шляхом, яким теж має бути, але це має бути передусім інформаційна гуманітарна політика, економічна політика, як в нас, в на загальній території України, так і на окупованих теренах, щоб туди йшла інформація. Але головне також відкараскатись від агресора усіма можливими способами. А оскільки теперішня влада стоїть як зайчик на задніх лапках перед агресором. Ось тут і є проблема, що ніяка єдиність підтримки слуги народу не врятує нам українську державу. Тому якщо загальній масі українців не байдуже, то нарешті треба до включити мозок, запустити механізми і думати, що ми всі кому не байдуже, хай з різних партій, з різних середовищ, але можемо зробити уже не для розвитку, а для порятунку держави.